Про коронавірус та коронакризу, можливість чергового локдауну та вплив пандемії на економіку. Про все це будемо говорити з гостями нашої студії. Зараз у студії подробиці я вітаю одразу двох урядовців. Це перший віце-прем'єр та міністр економіки Юлія Свириденко та міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Я вітаю вас, дякую, що ви знайшли час на розмову. Пане Вікторе, перше питання до вас, і воно стосується наших медиків, тому що зараз ми бачимо, що хвиля дещо спала, ми маємо менше хворих на коронавірус. Напевно, що зараз, я не знаю, прокоментуєте, чи виплачуються ковідні надбавки лікарям. Обіцяв уряд, обіцяла влада, що з нового року вони будуть отримувати 20 тисяч зарплати. Чи можуть медики наші розраховувати на 20 тисяч гривень вже у січні? У 2021 році на боротьбу з ковід через програму медичних гарантій до лікарень, які надають допомогу хворим з коронавірусною хворобою, спрямовано більше 15 мільярдів гривень. Ці гроші саме для того, щоб оплачувати до 300% надбавки до заробітної плати, а також для закупівлі лікарських засобів і розхідних медичних виробів, які використовуються в лікарнях. Тому сьогодні ми кажемо, незважаючи на те, що зменшується кількість госпіталізованих, зараз в лікарнях перебуває десь близько 17,5 тисячі хворих на коронавірусну хворобу, і їх лікують медичні працівники, незважаючи на свята, які є. Тому ми, скористаючись нагодою, подякуємо і підтримуємо наших медиків, які в цілодобовому режимі борються з цією пандемією. Щодо наступного року, так, уже з 1 січня в бюджеті на 2022 рік передбачено виконання указу президента, який він видав в червні 2021 року до Дня медичного працівника, яким передбачив збільшення заробітної плати, базовий рівень якої повинен становити для лікарів 20 тисяч гривень, для середніх медичних працівників 13 500. Зафіксували, з 1 січня вже лікарі можуть розраховувати. Це незалежно від того, працюють вони, ми ж кажемо про всіх медиків. Так, так, ми говоримо про те, що про всіх медичних працівників. Пані Юлія, скажіть, чи достатньо коштів на це, на такі витрати у бюджеті? Оскільки обійдуться такі зарплати для наших медиків? І взагалі, на вашу думку, чи достатньо профінансована медицина з огляду на ті виклики, які все ж таки стоять і про які ми ще проговоримо? Відповідно до указу президента, лікар має отримувати 20 тисяч гривень, середній медичний працівник – 13 500. Відповідно на зазначені заходи, в бюджеті 2022 року передбачено кошти в розмірі 157 мільярдів гривень за програмою медичних гарантій. Це на 34 мільярди гривень більше, ніж було передбачено в минулому році. Тобто ми можемо говорити про виконання указу президента і про те, що всі лікарі будуть мати змогу отримати в повному обсязі зазначені заробітні плати. Скільки це коштуватиме державі? 157 мільярдів – це у нас взагалі програма медичних гарантій. Пане Вікторе, питання, яке турбує зараз кожного, тому що ми бачимо, як штам омікрон вирує по країнам, і деякі країни вже зачиняються, деякі країни вводять обмеження, закриваються повністю. У нас зараз ситуація дещо стабілізувалася і радіємо цьому. Але чи є прогнози, коли може погіршитися, коли штам омікрон вируватиме і в нашій країні, і чи є якісь прогнози про рахунки, що ми робитимемо, і чи буде у нас локдаун у січні або у лютому? Ми живемо в умовах адаптивного карантину. Нещодавно уряд продовжив адаптивний карантин до кінця березня 2022 року. Що це значить? Це значить, що ми не будемо застосовувати локдаун, ми будемо застосовувати, знову ж таки, поділ регіонів на рівні епідемічної небезпеки в залежності від того, скільки випадків реєструється, скільки людей госпіталізується, скільки людей потрапляє до лікарень і перебувають на кисневій терапії, і скільки потрапляють до реанімації. Тому що ми в Україні запровадили такий адаптивний карантин для того, щоб балансувати оці золоті середини, щоб і економіка могла працювати, і були надходження до державного бюджету, і медична система справлялася з тими навантаженнями. Так, сьогодні в нас значний спад захворюваності на коронавірусну хворобу. Дві останні області, Волинська і Запорізька, також вже виходять з червоного рівня епідемічної небезпеки за показниками. Ми, Міністерство охорони здоров'я, вже направили
подання на Кабінет міністрів України для того, щоб скликати комісію ТЕБ та ЕНЕС, яка розгляне найближчим часом виведення саме цих двох областей також червоного рівня епідемічної небезпеки. І я вже можу з впевненістю сказати, що наступного тижня в нас не буде жодної області, яка перебуває в червоному рівні епідемічної небезпеки. Херсонська за показниками вже наближається і до зеленої. В той же час ситуація, яка є в країнах Європейського Союзу, зараз Центральна і Західна Європа, в них значна кількість випадків. Зараз люди будуть повертатися після новорічних свят, в тому числі за кордону. Так, в них значна кількість випадків, в них рекордні кількості випадків сьогодні, як ми можемо подивитись в Великій Британії, в Іспанії, такого не, в Франції таких випадків не було, в Польщі. І ця хвиля, на відміну від попередніх, вона йде із сходу на захід. Бо раніше ми дивились, що відбувається в Польщі, і через 14-21 день в Україні ситуація повторювалась. Зараз все навпаки. Що було в Україні, зараз ми бачимо в Польщі. Тому ми прогнозуємо зростання захворюваності на коронавірусну хворобу. Ми його ще не перемогли, пандемію. Але чи чекати ускладнень якихось, чи не чекати, залежить від кожного із нас, бо потрібно прийти і зробити щеплення. Те, що ми бачимо, наприклад, в Великій Британії, навіть при 100 тисячах випадків в країні невелика кількість людей госпіталізується, тому що вакцина працює і захищає від тяжкого перебігу коронавірусної хвороби. Коротко скажіть, скільки виявлених випадків захворювання на штам омікрон в Україні? На омікрон ми буквально в п'ятницю виявили ще 5 випадків омікрону. Це те, що вже сьогодні доведено, що він є в наших лабораторіях, в зразках. Тобто до цього був один випадок, тому офіційно зареєстрованих 6 випадків, які доведені секвенуванням в наших лабораторіях. Пане Юлія, для підприємців слово локдаун звучить дуже страшно, тому що вони втрачають кошти, вони втрачають можливість заробітку. Зараз держава запровадила єПідтримку, коли деяким з підприємців допомагає. Розкажіть, будь ласка, скільки зараз українців скористалися цією програмою? Чи зараз настільки охочі, як на початку, користуються можливістю отримати ці гроші? Наскільки ми допоможемо підприємцям? І чи є у вас плани на наступний рік, можливо, запроваджувати якісь ще стимули для підтримки наших малих та середніх бізнесменів? Дякую за запитання. З 19 грудня стартувала програма «єПідтримка», яка спрямована в першу чергу на підтримку тих галузей, які найбільше постраждали через обмеження. І з іншого боку, яка сприяє вакцинації в тому числі. Програма «єПідтримка» дає можливість всім людям від 18 років, які отримали 2 дози вакцини, скористатися можливості і через портал «Дія» зареєструватися, отримати 1000 гривень і спрямувати ці кошти на, наприклад, придбання книжок, на придбання квитків в театр, на придбання квитків в кінотеатр, можливість піти в фітнес-клуб або можливість купити, придбати авіаквитки або квитки на залізничні перевезення. Дуже активно почали українці користатися цією програмою, і зі старту програми з 19 грудня вже 6,5 мільйонів українців отримали банківські картки. 5,5 мільйонів українців вони вже сформували заявки, і вже близько 3 мільярдів гривень коштів спрямовано на зазначені заходи. Тобто ми хочемо підтримати ті галузі економіки, які найбільше постраждали. І з січня місяця, ви правильно кажете, ми хочемо модифікувати програму, ми хочемо дати можливість людям віком від 60 років спрямовувати ці кошти на придбання ліків. Далі ми будемо дивитися, насправді, яким попитом буде користуватись ця програма і дивитися, які ще галузі потребують найбільшої підтримки з боку держави, з боку уряду. І ми зможемо легко модифікувати її під потреби економіки, під виклики, що ми будемо мати в наступному році. Тому що програма почалася з 19 грудня, буде діяти протягом всього 22-го року. Пане Вікторе, ця програма простимулювала українців іти і щепитися? Чи побачили ви, можливо, криву, більше людей пішло чи ні? Скільки у вас коштів на наступний рік закладено на вакцини? І яку партію ми очікуємо? Тому що, я так розумію, що наступного року нас уже чекатиме бустерне щеплення, буде потроху розширюватися категорія населення. Дякую за запитання. Програма була в першу чергу направлена для того, щоб підтримати сфери економіки, які найбільше просіли з економічної точки зору під час запровадження карантинних обмежень. Але додатково ми розуміємо, що
ті, хто не вакцинувався, також з'явиться бажання провакцинуватись, оскільки гарні речі можна зробити за цю 1000 гривень в рамках єПідтримки. І ми бачимо той бум, який робиться зараз в онлайн-книжкових магазинах. Це приємно, що люди і хочуть читати, і підтримують бізнес, український бізнес, і паралельно з цим будуть захищати себе і свій організм від негативних наслідків перенесеної коронавірусної хвороби. Щодо інших питань, дайте, будь ласка, я вже... Бустерне щеплення. Скільки коштів у нас на вакцину щодо коштів, які закладені в бюджеті. У нас вже законтрактовано 25 мільйонів на 2022 вакцини Pfizer. В нас законтрактовано близько 6,5 мільйонів вакцини CoronaVac. І плюс ми працюємо з глобальною ініціативою COVAX, яка також дозволяє нам поставляти вакцини. Тому вакцини вистачить і коштів в бюджеті вистачить. Кошти в бюджеті є як 2,6 мільярдів гривень безпосередньо в державному бюджеті в нашій програмі. А в цьому році ви скільки витратили на вакцини? Ой, я так зразу і не скажу цифру. 2,6 мільярди законтрактовано і передбачено в бюджеті, плюс є в позика Світового банку, яка також передбачена, плюс ми повернули кошти 2,4 мільярди гривень, які були проплачені індійському виробнику, але який не поставив нам вакцини в 2021 році. Ми забрали вакцини, вони також будуть використані для закупівлі вакцин на 2022 рік, і плюс позика Європейського інвестиційного банку, тому ми повністю 100% забезпечено як і коштами, так і вакцинами для того, щоб зробити і додаткову, і бустерну дозу, і вакцинувати українців хоча б до 70%. Дай Боже, аби українці тільки йшли і вакцинувалися. Пан Юлія, відходимо трошки від теми локдауну. Не можна спитати про ще одне, не можна поставити запитання. Воно стосується ціни на газ. Тому що якщо у нас населення захищено ринковою ціною на газ, якщо у нас бюджетники захищені меморандумом, держава там обіцяє компенсації, то що робити підприємцям? Зараз ми бачимо, що наша знімальна група їздила неодноразово на хлібзаводи, бачила ситуацію, і зараз, напевно, ви чули і кондитерські фабрики, всі вони кажуть про те, що не можуть платити такі високі ціни за енергоносії. Чи є в уряду програма підтримки саме підприємців? Можливо, в цьому, можливо, на наступний рік. Давайте я дуже швидко поясню, взагалі, що відбувається на світовому ринку з ціною на газ. Росія чинить тиск на європейський ринок, тому що Росія є ключовим постачальником газу на ринку ЄС. І, звичайно, створюючи штучний дефіцит, намагаючись там пришвидшити сертифікацію Північного потоку-2, ну, створена така ситуація. Звичайно, ці газопостачальні компанії, які імпортують газ і базуються на ціні європейського хабу, пропонують українським споживачам, підприємцям ринкову ціну. Ви правильно кажете, український найбільший постачальник газовидобувальна компанія «Нафтогаз України» запропонувала спеціальну ціну для населення України, тим самим убезпечивши себе від таких агресивних дій Росії, 7,9 гривень за... Пані Юля, обмежені трошки в часі, підказують. Да, що стосується підприємців? Ми впродовж 2-3 днів запропонуємо механізм, який надасть можливість українським виробникам, найбільш газоємним галузям економіки України, які мають велику кількість працівників, і звичайно, що ми хочемо зберегти виробництво. Ми запропонуємо механізм, який буде передбачати можливість придбати газ за пільговою ціною, яка є нижче за ринкову. Цей механізм, яким чином, коли підприємцям чекати на конкретні? Ми над ним зараз працюємо. Зараз при цьому, я думаю, що буквально пару днів, і ми будемо готові дати конкретну відповідь і конкретну пропозицію. Скажіть, будь ласка, підсумуйте, будь ласка, цей рік, якщо це можливо, з якими досягненнями і з якими викликами стикалося Міністерство охорони здоров'я, і з чим у наступний рік, які виклики ви чекаєте, і чи готові ви до них? Дякую за запитання. 2021 рік був рік складний, оскільки ми все ж таки перевалювала боротьба з коронавірусною хворобою. Але позитивні речі, які, незважаючи на те, що була боротьба з коронавірусною хворобою, відбулись в системі охорони здоров'я. Перше, ми запустили масову кампанію вакцинації. Можливо, трішки пізніше, але ніж потрібно було б, але ми її запустили. Друге, це рік прорив кількості трансплантацій, які зроблені в країні. Понад 306 трансплантацій зроблено в Україні.
день. Ми перейшли на електронні рецепти, електронне відшкодування інсуліну в наших аптеках. Запустився електронний лікарняний. Розпочалось оновлення матеріально-технічної бази лікарень. 201 приймальне відділення запрацювало в Україні, оснащено новітньою інноваційною технікою, комп'ютерними томографами, рентгенапаратами. Закуплено в цьому році понад 800 автомобілів для екстреної медичної допомоги. І це дозволило нам повністю закрити всю потребу в автомобілях, яка є сьогодні в екстреної медичної допомоги. Уже УАЗиків, ПАЗиків не буде. Буде їздити новітня техніка. І ще багато гарних речей зроблено. Виклики 2022 року. Це, напевно, нова хвиля. Нова хвиля ковід, але ми продовжуємо модернізацію, ми розпочинаємо будівництво 48 лікарень в Україні. Це по одній обласній клінічній лікарні і одній обласній дитячій лікарні. В кожному регіоні нашої країни буде повністю переформатовано з іншою філософією, щоб лікарня була однаково комфортна як для пацієнта, так і для медичного працівника. Дай Боже, щоб всі ваші плани втілилися в життя, і дай Боже, щоб Міністерство економіки допомогло грошима, і все добре було реалізоване. Я дякую гостям нашої програми. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, Юлія Свириденко, віце-прем'єр-міністр, міністр економіки. Дякую, що знайшли час для розмови.